Екс-голову Держфінінспекції Миколу Гордієнка, який звинуватив очільників уряду у розкраданні грошей, сьогодні слухали на засіданні комітетів, а ще чиновників уряду та першого заступника прокурора. Розмова була гучною, Григорій Пирлік таки розчув аргументи усіх сторін. На спільне засідання парламентських комітетів з питань протидії корупції та з питань забезпечення правоохоронної діяльності прийшло стільки людей, що слухання принесли в більшу залу. Тут колишній голова Державної фінансової інспекції Микола Гордієнко. Саме він у березні заявив про корупцію в уряді Арсенія Яценюка. У залі керівники державних підприємств, про порушення в діяльності яких каже Гордієнко. З липня 2014 року по квітень 2015 року Державна фінансова інспекція зупинила завдяки операційному аудиту фінансових порушень та збитків на загальну суму 5,2 мільярда гривень. Гордієнко називає цифри по кожному підприємству. Керівники держкомпанії на звинувачення не відповідають. Державне підприємство НАК «Енергоатом». Період, який охоплює ревізія, з 13.03.2014 року. Ця ревізія триває і зараз. Загалом виявлених корупційних порушень та збитків за часів уряду Яценюка – 1,5 мільярда гривень. Від Кабміну Гордієнкові відповідає перший заступник міністра юстиції Наталія Севостьянова. З приводу «Енергоатому» – повне маніпулювання фактами, адже саме за дорученням прем'єр-міністра України почалася перевірка «Енергоатому». 5,5 мільярдів гривень – це також перевірки, проведені в 2014 році, але вони стосуються періоду від 7 до 13 років, коли уряд Януковича був при владі і коли всі ці державні підприємства очолювали зовсім інші люди за цей період. Це повна маніпуляція фактами та цифрами. За матеріалами Гордієнка, Генпрокуратура розслідує 12 кримінальних проваджень, каже перший заступник генпрокурора Володимир Гузер. Повідомляє про порушення на держпідприємствах, виявлені за часів, коли уряд вже очолював Арсеній Яценюк. Відповідно до інформації, надані Державною фінансовою інспекцією за результатами ревізії, що досліджувалось в період з 1 березня по 31 грудня 2014 року, на вище зазначених підприємствах, які зараз звучали, вже виявлено порушення, це вже дані слідства, що призвели до втрат на загальну суму майже 685 мільйонів. Депутати дискутують, чи створювати тимчасову спеціальну комісію для розслідування фактів, озвучених колишнім керівником Держфінінспекції. Зриваються на крик. Нардеп від радикальної партії Ігор Мосійчук після репліки позафракційного Борислава Берези кидає в нього пляшкою мінералки. У підсумку ухвалюють лише одне спільне рішення. Просять Генпрокуратуру забезпечити охорону та захист Миколи Гордієнка як свідка. Григорій Пирлік, Олександр Колосов. Новини на Першому.